Волгоградській області РФ дрон атакував вантажний потяг, який перевозив паливо у цистернах. Ми посмотримо, що з башкою. Якщо там з башкою все плохо, то... А где башка? Ее башки нету. А ее снесло скорее, ее убрали уже. Нет, не надо снести. 130 тонн весит, куда его снесет? Стоп! А почему поезд взорвался? Ну, сошел на других рельсах, на других... Потому что он по другому пути поехал. Ну, типа, не по нашим рельсам, а по другим. На ветку другую свернул. Ну, не на наших рельсах. Представьте, как у человека был стресс, когда он едет, там все вот это просто в разные стороны у него отлетает. Реально. Вон он! Где? Где? О, офигеть! Мне страшно. Мама! Он с ломом упал. Это хорошо, что он по другому пути вообще поехал? Там людей нету. Да. Ну, вообще-то есть. Ема, как он зашел. Як повідомляють російські ЗМІ, сталося це в районі станції Котлубань близько першої ночі. Внаслідок удару БПЛА одна цистерна вибухнула і загорілися два вагони з паливом. Стався розлив нафтопродуктів на землю і загорілася трава. Перевозили у вагонах і деревину. Загалом із рейк зійшли 9 вагонів. Причиною офіційно назвали втручання сторонніх осіб. Втім, місцеві переконують, що це була атака безпілотників. Наразі інформації про постраждалих немає. До слова, атаки безпілотників на об'єкти критичної інфраструктури РФ стають постійними. До прикладу, 13 травня Липецьку область атакували БПЛА. На одній з електропідстанцій у регіоні спалахнула пожежа. Також тієї ночі безпілотники атакували Білгородську область.